Українець допоможе Сполученому Королівству підкорити місяць. Відправить на земний супутник перший британський планетохід. Апарат напередодні презентували в Лондоні. Чим він особливий і коли полетить у космос, дивіться далі. Павло Танасюк родом із Житомира. Нині мешкає в британській столиці. Закінчив Лондонську школу економіки, потім факультет інженерії в Кембриджі. У свої 38 засновник кількох компаній. Одна з них – стартап SpaceBit. Уже не перший рік виробляє малогабаритні супутники. А тепер це ще й розробник першого британського місяцехода. Апарат вирізняється з-поміж інших. Замість коліс чи гусениць має ноги. Тому значно рухливіший і може діставатися важкодоступних місць. Наприклад, підземних печер. Ми сподіваємося висадити апарат біля входу до однієї з печер. Досліджувати такі тунелі вкрай важливо. Колись у них зможуть жити люди, якщо вирішать перебратися із землі на супутник. Цей павучок – найменший серед усіх місяцеходів, які коли-небудь існували. Заважки лише 1,5 кілограма. Така конструкція дозволяє здешевити виробництво. На нашу думку, космос треба досліджувати якомога меншим коштом. А цей апарат надає таку змогу. Він значно дешевший, ніж аналоги на ринку. Завдання ровера – вивчати поверхню Місяця. Для цього його нашпигували сенсорами, камерами, оптичними приладами, пристроями для вимірювання радіації та температури. Усі зібрані дані передаватиме на Землю. Інформація знадобиться, щоб з'ясувати, чи зможуть люди колись переселитися на Місяць. З погляду вивчення космосу, місяць – це трамплін для подальших досліджень. Летіти лише 3 дні, тож ризиків майже немає. Завдяки польотам на місяць люди мають змогу потренуватися, як поводитися і виживати на іншому космічному об'єкті. А потім уже можна і рушати і далі, як от на Марс. У подорож апарат відправлять уже за 2 роки. Полетить на борту американського космічного корабля разом з вантажем агенції НАСА. У разі успіху Британія стане 4-ю державою, яка висадить ровер на місяць після США, Росії та Китаю. Анна Філь, новини телеканал Інтер.